На фестивалі вуличної їжі проскурівські смаколики – 12 кращих ресторацій Хмельницького. Дивуватимуть хмельничан та гостей міста традиційними стравами, якими славиться Поділля. У нас в планах є приготування подільської страви – це судак з білими грибами та горіхами, це офіційна страва. І будуть у нас виставлені на торги піти з м'ясними начинками, буде м'ясо, будуть салати, картопля. Саме стравами ми ще не визначилися, але я думаю, що це буде щось дуже смачне, корисне і цікаве для наших жителів. Це буде зв'язано в будь-якому випадку з подільською кухнею. Окрім автентичних подільських смаколиків, страв-бестселерів та новинок меню кожного з ресторанів, відвідувачі фестивалю зможуть скуштувати традиційний український борщ. Усі кошти, виручені від продажу, підуть на благодійність. Наші ресторатори всі спільно будуть готувати український борщ. І цей борщ ми будемо продавати за абсолютно символічну ціну, ще поки не знаємо, але я думаю, що можливо гривень 5. Всі кошти, виручені з цієї продажу борща, підуть на будівництво нового соціального центру для особливої молоді, який буде працювати під егідою благодійного фонду «Карітаса». І, власне, кожен хмельничанин зможе долучитися до такої благодійної цілі. Організатор фестивалю, а ним є наша телерадіокомпанія «Поділля-Центр», обіцяє гостям чимало інших розваг. Фотозона, дефіле моделей у традиційному українському вбранні, виставки автентичного мистецтва та кулінарний майстер-клас для дітей. Тож на першому фестивалі вуличної їжі «Проскурівські смаколики» 14 та 15 жовтня поласувати подільськими стравами та розважитись зможуть як дорослі, так і малеча.